Машини придбані за гроші адміністративно-територіальних одиниць Миколаївської області. Загальна вартість обладнаних автомобілів – 13,8 мільйонів гривень. Вартість одного автомобілю – 2,3 мільйони гривень. Особливість в тому, що вони відповідають державному стандарту України автомобілі швидкої медичної допомоги. Це сучасний автомобіль 2018 року випуску. Автомобілі обладнані також максимально медичною апаратурою, яка використовується для лікування та транспортування хворих. У 2018 році, говорить Андрій Самойлов, фахівці служби екстреної медичної допомоги Миколаївщини отримали 13 нових машин. Досить великий внесок на оновлення автопарку та на виконання якісної медичної функції. Начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай каже, до цього року автомобільний парк швидких не оновлювався кілька років. Звичайно, це дуже така важлива подія, тому що пацієнти, починаючи лікування своє, починають, якщо вони в невідкладному стані, ще в кареті швидкої медичної допомоги. І дуже важливо, щоб допомога, яка надається, вона була надана вчасно, кваліфіковано, в максимально можливому об'ємі, який врятує життя пацієнта. Сьогодні ці швидкі допомоги, вони відповідають сучасним вимогам, вони оснащені за останнім словом техніки, там є і дефібрилятор, там є і апарат для введення рідини автоматичний, там є і пристрої для реанімації. Дмитро Ковальчук, 18 років, у службі швидкої допомоги. Каже, неможливо порівнювати автомобілі 2000 року і нинішні. Це різні автомобілі. Я починав працювати ще, коли Рафіки були, потім були Газелі, і зараз там Сітроєни, Пежо. Це геть різні машини. Ці машини, вони більші, вищі. Тобто нам зручніше там ходити в машинах, передвигатися, оказувати допомогу. Це різні геть машини. У 2019 році планують закупити ще 40 нових автомобілів швидкої допомоги. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.